Итак, всем привет, вы на Коротком канале. Сегодня, короче, я сделаю обзор на мою думку, самую топовую программку для запису видео на Android. Знаете почему? Той ду рекордер премиум просто монстр. То просто чётко записывает. Чётко записывает видео. Просто він дуже хороша програма. Одночас може монтувати відео дуже добре. І водночас може знімати відео дуже добре. Ну так, погнали. Що я просто там говорю? Я вам просто хочу доказати. Тут є 5 меню. Там, наприклад, тут відео, яке ви знімаєте, тут зображення, які ви редагували до рекордера. Тут стріми можна запустити. От, на ту кнопку знизу зліва можете запустити стрім. Там дуже легко все заповнювати. Тут можете побачити користувачів, які запускають стрім. Абсолютно всіх, до речі. І так, тут є... Давайте спочатку настройки. Тут можна навіть додати донат. Розумієте? Ну, в багатьох функціях, багатьох, точніше, програмок для запису відео такого не було. Повірте, такого не було. Тому донат на Андроїді дуже унікальна штучка. Не знаю, може є зараз там, допустимо, в тому ж Мобізені або ще щось. Ну повірте, я знімав на Мобізені дуже довго. І повірте, там такого не було. Тобто DoRecorder досить рано запустив донати, можете там донатити чуваку. Можете вибрати саму топову роздільність екрана. Вибирайте сразу саму топову якість, щоб в тренди відео попало. Вибирайте 60 FPS, якщо у вас телефон хоча б середньої мощності, то вам підходить. Орієнтація відео авто, саме найкращий вибір. Записати звук. Включайте, щоб вас було чути, записувати звук. От. Якщо ви не хочете, щоб вас записувало звук, а, наприклад, просто, щоб було без запису звуку, тоді виключайте. Місце зберігання відео. Найліпше рекомендується CD-карта, бо тому що там найбільше місця. Колір відео. То негативний колір відео, вам того не потрібно. Відновити інтерфейс теж не потрібна функція. Тут то воно таке, знаєте, щоб записувати відео тих функцій, ну, не такі особливо потрібні. Я хочу про самі найпотрібніші функції розказати. Режим запису стандартний. Вибирайте абсолютно стандартний. То найстабільніший запис. Сховайте вікно під час запису. То сховати треба, щоб не подумали, що в тебе якась там говно програма, щоб не мішало вам. От, то дуже класно, коли ви сховали запис. От, завжди включайте. Потрусіть телефон, щоб зупинити запис. Того не потрібно. Виключіть собі сміло. Ну, якщо хочете попробувати новинку, пробуйте, будь ласка. Додаток не закривається під час виходу з плаваючого вікна. То включіть на всякий випадок. Відлік 3 секунди у мене. Я не бачу різниці. Вимикайте спливаюче сповіщення після створення знімків екрану. То я не бачу смислу включати. Воно мені не потрібно. Сховати кнопку запису на домашній сторінці. Я виключив. Продовжити запис, коли екран вимкнуто, теж виключив. Призупинити запис через східний дзвінок. Повірте, включіть. Потім мені подякуєте. Скріншоти. То можете включати, але воно мені не потрібно. Скріншоти і камера. Вебку я не буду включати, не хочу себе палити. Кадр камери. То ви себе фоткаєте і можете там рамку додати. От, і щось типу того. Записувач GIF зображень. То можете теж включити і записати собі гіфку. Максимум 20 секунд. Показувати дотики. Не потрібна функція. Водяний знак вимкнено, щоб не було включено до рекордер. Там вам того не потрібно. І тим більше, щоб було відео топове. Тема. Вибрати стиль дизайну запису відео, там такі от лавові іконки, от. Мені то найбільше сподобалося, бо я вибрав ту тему, лава. І так, пензель не потрібен, персональний водяний знак для запису відео, вам воно потрібне, бо то про-версія, в про-версії доступно всі функції, а в простій версії доступно... половина функцій. Самих топових, до речі. То включіть. Я тако поставив. Для стримів так поставив.
для запису відео можна і так, можна і розвернути екран, наприклад, дозволити повідомлення, то ліпше включити, створити ярлик додатка, то якщо ви хочете монтувати відео, то можете собі таке зробити. От. То я вам розказував про настройки. Тепер про саме відео. Як його редагувати? Починаємо. Тут бачите, скільки тут? 7 ікон. Редагування відео. Об'єднати відеоролики. Давайте почнемо спочатку з інших 6 функцій, а потім до 7 приступаємо, бо 7 найдовша. Об'єднати відеоролики. Можете об'єднати слайд-шоу. Можете зробити, можете об'єднати відео і зображення, от, можете просто відео об'єднати. Так, стиснення відео. Стиснення відео – тут така фігня. Ніби як ви зменшуєте якість відео, там, наприклад, на 240, і теж якість відео зменшуєте на 1 MB per second. Ну, не знаю, що то таке. І бачите, до у вас 27 МБ, після 3 МБ, щоб економити місце. Так, мені то не потрібно, в мене є багато місця. GIF зображення на основні відео. Можете редагувати відео, поставте тут GIF зображення, все, готово. Не зберігаємо, нам то не потрібно. Передача по Wi-Fi. Я то не хочу включати, бо я не хочу палити свій IP, чи як там. Передача по Wi-Fi – то така фігня, яка передає відео на вашому телефоні або якісь файли на комп'ютер. Щось там передає з телефона вашого на комп'ютер. Редагувати зображення. Так, беремо зображення. Мозаїка. То така фігня ніби блюр. Бачите? Ми замалювали там картинку-гранатку. Типу, знаєте, 18+, щось типу того. Обрізати. Можемо картинку зробити таку, або ще щось типу того. Пензель. Малювати можемо. Скинути з налаштування можете. Все. Зберегти не треба. Натискати нам зберегти, бо тому що ми ж обзори показуємо. Колаж. Колаж – то така фігня, яка збільшує, зменшує рамки, щоб не було тих темних рамок. Тепер приступаємо до редагування відео. От. Вибираємо любе відео. Змінити. Що бачимо? Обрізати. Можемо зробити так. Обрізати відео, тобто можете собі, там, наприклад, потрібний момент обрізати і його вставити. А вилучити, тобто, треба зняти вам непотрібний момент в вашому відео. Все зрозуміло? Молодці. Не зберігаємо. Обрізати то таке саме, то рамки включені, то картинка сама, яка буде виглядати при записі відео. Найліпше рекомендується free, вільно. Так. Додати музику. Можете додати любу музику, наприклад, там, таку аудіо, то запис, звук відео зменшити. Можете збільшити музику, можете зменшити і збільшити аудіо. Можете зробити музичні повтори, щоб завжди повторювало вам музику. Можете обрізати саму музику, щоб з самого крутішого моменту починалось і закінчувалося на самий крутіший момент. Щоб не злучала вся музика. Щоб, наприклад, коли якийсь фіговий момент, то звучала та музика. Думаю, все зрозуміло. Так, виходимо. Субтитр. Саме найпростіше. Додаємо текст. Так, вибираємо дизайн, колір. І час. Все. Тут все легко. Можете настроїти час, можете змінити колір, можете просто написати. Все. Що тут такого непонятного? Скажіть мені просто. І так, мозаїка. Ну, тут текстуру можемо вибрати. Тобто, бачите, можете тут обмалювати, от. Нам не зрозуміло. Нам того не потрібно, все. То, щоб на певному моменті нам заблюрити відео. Так, якийсь баг у мене, кадр. Кадри, то рамки ставити хороші. Нам того не потрібно, не зберігаємо. Фільтр. Фільтр – то додати хорошу текстуру. Ось таку, типу. От, все просто. Графічний. Можете додати будь-яку картинку. Все.
Можете розвернути, можете налаштувати, де воно скільки може тривати. Можете взагалі забрати. Ступнева та кінцева. Початок відео, назва, опис, кінцеве відео. Все. Ми зберігаємо швидкість. Швидкість ми можемо поміняти з того моменту по той момент. Яку швидкість можемо вибрати, яку захочемо. Можемо сповільнити момент, можемо пришвидшити. Щоб там, на всяк випадок. От. Полотно та фон. Коли ви знімаєте вертикально, можете додати в полотно 16:9, щоб були красиві рамки. І там, щоб на тих рамках писало, підписуйтесь на канал, ставте лайк, щось типа того. Коли знімаєте горизонтально, тоді смислу немає того робити. Фонове зображення можете додати любу картинку звідси з рекомендованих, або взяти з галереї, або взагалі забрати. Так, що таке обернути? Обертати відео. Думаю, все зрозуміло. І розділити. Розділити відео, тобто розділити на дві частини. Відео мінімум має тримати 1 секунда. Все. Розділяємо відео на половину, і у нас вже 2 відео. Все. От такі от функції були в дурекордері. Тут аж звук. Можемо його зменшити. Все. От такі були функції в дурекордері. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока. Тут навіть новачок зрозуміє. Все. 20-25 лайків, і я знімаю відео про дуже топову програму, яка монтує відео. Що ж, всім пока.